Сьогодні у Кременчуці розпочала свою роботу виставка художніх робіт творчого об'єднання «Нова провінція». На відкритті були присутні наші журналісти, які дізнавались, як саме відображають реальність місцеві художники. Наше місто багате на творчих людей. І у кременчуцькому мистецтві художники займають своє місце. Сьогодні у міській художній галереї зібрались творці пензликом та фарбою, щоб продемонструвати жителям міста результати свого творчого натхнення. Художнику важливо знати, що він комусь цікавий. Дуже багато, скажімо, подій чи людей, вони ввійшли в наше життя завдяки мистецтву. В житті люди, ті якісь володарі, вони відійшли в інший світ, а роботи, написані художниками, вони залишаються і їх пам'ятають по цих роботах, а не тому, що вони такі були величні, чи багаті, чи ще якісь, чи владні. Загалом на виставці художники презентували 64 роботи у жанрах живопис, графіка та авторська техніка. Виставка об'єднала оригінальних та креативних митців нашого міста. Всі вони вважають, що мистецтво та творчість надзвичайно важливі для людей у будь-який час. Іскусство, я думаю, дуже важливо в будь-яке время, не тільки зараз. Зараз, мабуть, особливо. Хотілося б, звісно, щоб люди думали не тільки об економіці, о проблемах фінансових, щоб вони думали немного о будущих своїх поколіннях, о дітях, о внуках. Вдохновення, оно не являється сиюминутним продуктом. Це банк, який треба поповнювати і постійно обновляти, і куди треба копити. Це трудоємкий процес, тому що чоловік, який багато потребує пищи, інформації, візуальних рядов, он имеет более расширенный поисковик вдохновения. Мир, наверное, меня вдохновляет на творчество. Вокруг так много интересного. У меня в голове всегда миллион тем, и у меня проблема выбрать, какую бы начать вот прямо сейчас. Большая проблема, что я не успею дорисовать вот то, что все, что у меня там есть. Присутні на виставці кременчужани приємно вражені рівнем робіт та діляться, що через картини отримують велику кількість емоцій. Я считаю, хороший показатель выставки, когда она у зрителя вызывает разные эмоции. Преобладают положительные и удивление, скажем, задумчивость. Мне это нравится. Вы сами видите, насколько утонченная работа. И со смыслом. Не просто там упражнения с цветом, а они вносят в каждую работу большой смысл какой-то. Хорошо, что происходят такие события. Именно изобразительное искусство в нашей провинции, оно расцветает, как и в этот прекрасный весенний период. Побольше бы, да почаще бы таких вот событий. Очень здорово, все хорошо. Напевно, у житті завжди є місце для прекрасного. Відійти від сірості робочих буднів, задуматись над чимось глобальним, вийти за звичні рамки – усе це може пережити кожен відвідувач цієї виставки, яка буде функціонувати до кінця травня.